Льошка запливши зробив. Ти просто занурюєшся. Коли ти саме пірнаєш, то нічого такого якби немає, коли занурюєшся. А коли ти виходиш з води, знову народжуєшся. От тоді такі враження, такий приплив адреналіну, кров починає по всьому тілу ганяти і такий це тоді класно. Люди купаються. Сьогодні до нас приїхала польова кухня, будуть роздавати куліш. Пасічники приїхали, наливають медовуху. Нас вода незвичайна. Джерела б'ють круглий рік. Вода, температура води що літом, що зимою однакова. І тому купатися, а взагалі не шкідливо купатися в таке гарне свято, тому що ніхто не заболіє, всі будуть здорові. Дуже добре відчуття. Всім раджу скупатися. О, люкс з водохрещем всіх. О, кошмар.